Я хочу просто нагадати, скільки ми зробили з цією американською адміністрацією. 3 мільярди американських доларів це дала нам ця адміністрація. Санкції проти Російської Федерації – це ця адміністрація. Програма реструктуризації і списання 20% боргу української держави перед кредиторами – це помагала нам ця адміністрація. Програма підтримки Міжнародного валютного фонду і Світового банку – це допомагала нам ця адміністрація. Пакет фінансової допомоги для тренування українських військовослужбовців і передача, починаючи з Хамбі і закінчуючи контрбатарейним обладнанням, це також ця адміністрація. Зараз дуже важливо, щоб всі ті досягнення, які ми отримали з чинною адміністрацією, перейшли в наступну американську адміністрацію. І від нас залежить, яка політика буде провадитися наступною американською адміністрацією. Переконаний, що ця політика не просто не зміниться, а вона буде так само спрямована на подальшу підтримку української держави.